Стівен Хокінг планує полетіти у космос. Знаменитий британський фізик заявив в інтерв'ю місцевій телекомпанії, що космічна подорож зробить його справді щасливим. Каже, раніше переживав, що його туди не візьмуть, та коли мільярдер Річард Бренсон запропонував йому місце у своєму космічному кораблі Virgin Galactic, він погодився одразу. Коли саме відбудеться політ, поки що не повідомляють.